Аліна – мешканка села Підлужжя, проте навчається в Івано-Франківську. Каже, тепер у навчальний заклад добиратися набагато легше, адже новий маршрут номер 45 курсує від самого ранку. Тому стало набагато зручніше їздити в обласний центр. Треба було набагато раніше вставати і швидше виїздити з дому, але тепер вже все набагато краще. Графік руху автобусів на маршруті теж складений таким чином, щоб у пасажирів не виникало незручностей і не доводилось довго чекати на зупинці. Вони будуть курсувати в піковому режимі. Це означає, що автобуси будуть зранку з 7 ранку до 11 будуть на лінії, і потім з 4 до 7 вечора. В Івано-Франківській міській раді кажуть, новий маршрут чекали не лише мешканці села Підлужжя. Це є на користь мешканців нашої громади, тепер збільшеної громади, тому що село Підлужжя прийняло рішення і війшло до Івано-Франківської громади. Ну а також даним автобусом зможуть скористатися і користуються жителі села Угорники і мешканці Івано-Франківська, яким треба добиратися на набережну, нафтогазу, газконтору. Окрім того, продовжили маршрут номер 49. Тепер він обслуговуватиме мешканців села Микитинці та частково села Хриплин.